Роботи юних художників щирі за своїм змістом, сміливі в композиції та виборі кольорової гами. Вони показують особливий світ, світ дитинства, зворушливий, чарівний і радісний одночасно. Звичайно, малюнки дуже різні і за технікою, і за майстерністю, і за тематикою. Але в кожному малюнку відчувається індивідуальність. Кожен живописець вклав в них частину своєї юної душі. Щасливе та безхмарне дитинство, яке воно? Вихованці загальноосвітніх шкіл Білгород-Дністровського, а також художньої школи та дитячого будинку розповіли власне бачення щасливого та безхмарного дитинства саме на малюнку. Що складається з дитячих фантазій, буйства фарб і квітів, доповнила чарівність осінньої пори, прикрасивши виставковий зал радістю і гарним настроєм. Для молодшої та середньої шкільної аудиторії працівниками музею розроблена гра «Подорож Україну дитинства» на щасливішу пору дітей. Толік і Рома навчаються в загальноосвітній школі номер 1. Вважають, що дитинство має бути щасливим і сонячним. Це моя собака. Ну, твоя собака, да? Да. Ти з ней часто гуляєш? Да. А скажи, как тебя зовут? Рома. Ромочка, скажи, пожалуйста, а какое детство должно быть у детей? Ну, хорошее, веселое. Какое должно быть детство у детей? Хорошее. Это какое такое хорошее? Ну, веселое. Толик, а если бы ты рисовал картину, какие бы ты краски использовал? Зеленый, синий и красный. Завдяки щирості та відвертості дітей виставка дитячого малюнка «Я малюю світ» навряд чи когось залишить байдужим. Протягом найближчого місяця кожен бажаючий зможе її відвідати, щоб насолодитися фантазією і безпосередністю юних художників. Є в дитячій творчості якась особлива сила. На жаль, дорослішаючи, ми втрачаємо в собі щось дуже важливе, тому варто частіше вдивлятися в дитячі малюнки – дзеркало душі наших дітей. Тетяна Бешенар, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ.